Вітаємо вас! Ви дивитесь рубрику «Гість міста» в ефірі студії «Місто». Я її ведуча Інна Безугла. На розмову до нас сьогодні завітала провідний спеціаліст відділу методичного забезпечення соціальної роботи Полтавського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Євгенія Володимирівна Жученко. Євгенія Володимирівна, доброго вечора. Доброго вечора. Євгенія Володимирівна, 18 березня ми знаємо, що на Полтавщині стартувала, так би мовити, кампанія демобілізації наших військових, які захищають Україну. Розкажіть, будь ласка, яким чином ви допомагаєте тим, хто повертається до нас із зони АТО? Що ви їм пропонуєте? Добре. Дивіться, 3 березня на обласному рівні у нас прийнято розпорядження голови обласної адміністрації на певний такий порядок про соціальне супроводження, надання оздоровчих послуг сім'ям демобілізованим та психологічної підтримки. Тобто там прописані всі структури, які мають надавати допомогу сім'ям демобілізованих, і в тому числі центри соціальних служб. Тобто на центри соціальних служб покладено саме соціальне супроводження сімей учасників АТО, надання психологічної підтримки та з'ясування потреби в оздоровленні. Що означає соціальний супровід? Розкажіть нам, що це, як відбувається? Соціальне, будемо казати, соціальне супроводження все ж таки. Тому що це незвичайні наші клієнти, з якими ми завжди працювали. Це звичайні сім'ї, да, але які дочекалися нарешті своїх військовослужбовців, своїх героїв. Тобто, а в чому суть нашої допомоги? Ми повинні з'ясувати потреби даних сімей, тому що, думаю, потреби будуть, наприклад, це може бути потреба в працевлаштуванні, потреба в медичному догляді якомусь, потреба в відпочинку. І зазвичай, ну, обов'язково запропонувати психологічну підтримку, пояснити, що це. Як ви знаходите відразу, ці сім'ї? Як ми знаходимо ці сім'ї? Ну, по-перше, в цьому ж розпорядженні прописано, що про ці сім'ї нам повинні повідомити військомати. Угу. Вони вже, тобто, повідомляють про ці сім'ї? Ну, повідомляють. Розумієте, є певна процедура, коли люди повертаються з зони АТО, вони повинні ще стати на облік військомата, да, отримати певні посвідчення учасників АТО, але я про це не буду говорити. Є дуже багато пам'ятка, цим займається більше військомати і Департамент праці та соцзахисту населення. Центри спілкуються безпосередньо з родинами. І я хочу закликати ці родини не боятися цього спілкування і все ж таки приймати допомогу. Тому що у нас є фахівці, у нас є спеціалісти, які знають, як допомогти, як підтримати. Звичайно, це все на добровільній основі, це з великою повагою до родин, і це конфіденційно. Дивіться. Ви дзвоните до них, приходите? Ми приходимо і телефонуємо, дзвонимо, залишаємо свої контакти. Уже спілкувалися з ними, вони вам розповідали так, якісь перші потреби, дізналися? Дивіться, не всі військовослужбовці, які повернуться із зони АТО, будуть потребувати психологічної підтримки. Тому що люди є різні. Да, це залежить від історії цієї людини, від її виховання, від її якихось емоційних особливостей, фізіологічних. Да, тому що ми знаємо, що всі ми по-різному долаємо стрес. Під час дощу одна людина, наприклад, буде бігати і радіти, да, що гром і нарешті дощ, а інша сховається і злякається. Тобто у всіх є свої особливості долання складних ситуацій. Тому приблизно десь 20% наших військовослужбовців, вони впораються самі з цією проблемою. 10% будуть потребувати фахової допомоги, дуже фахової. І 70% – це все приблизно. Да, людей, які краще впораються зі своїми проблемами, якщо їм надати допомогу. Це буде швидше, буде ефективніше. Я б хотіла, да, розповісти, в чому суть сама цієї психологічної підтримки. По-перше, люди, коли повертаються, вони повертаються іншими трошечки. Коли людина тривалий час перебуває в зоні військових дій, вони, відбувається деяке звикання до цих подій, до звикання до жорстокості, звикання до напруги. Як би це странно не звучало, але людина пристосовується для того, щоб вижити. І коли вона повертається додому, їй вже треба пристосовуватися до мирного життя, звертатися до нього, повертатися. І на це потрібен час.
Як близькі десь можуть це допомогти, бо психологи? Дивіться, близькі повинні розуміти, що людина змінилася. Можуть бути зміни на фізіологічному рівні, нічні кошмари, безсоння може бути, поведінкові якісь реакції, може бути агресія, да, на близьких навіть. Але треба розуміти, чому це відбувається. Дуже таке поширене явище, як такі спонтанні спогади. Спогади, які відбуваються після якоїсь події, яка нагадує про те, що було раніше. Да? Тобто, ми знаємо, там хлопок і людина злякалася. Наприклад, на вулиці коври вибивають або петарди якісь. Це може нагадувати і взриви, і обстріли, і так далі. І ми повинні розуміти, що людина не просто лякається. Да? Тобто оцей механізм, який включив у ці спогади гучний якийсь звук, він повертає людину на декілька секунд у ті події, які були раніше. Тобто вона дійсно може бачити вокруг себе поле бою, руйнування і так далі. Треба з повагою ставитись до цього, з розумінням. Да? Тобто все, що може відбуватися з вашими близькими, це нормально, це природньо. Тобто основний такий тезис – це нормальна реакція людини на ненормальні події, які відбуваються зараз в нашій країні. Що роблять психологи? Вони проводять навчання, освіту людей для того, щоб вони розуміли, що саме, чому так відбувається. І що можна порадити родинам? Ну, це в першу чергу терпіння, любов. Якщо людина хоче усамітнитись, нехай усамітниться. Якщо вона хоче поговорити, вислухайте її. Навіть якщо людина буде розповідати те ж саме, кожного дня одне і те ж саме, слухайте, як перший раз. Не витягуйте людину на розмову спеціально. Якщо людина хоче мовчати, не треба трогати її. Дайте відпочити людині, дайте зустрітися з друзями, з близькими, більше часу проводити з сім'єю. І зараз, мені здається, такий час для військовослужбовців, коли вони повернулися додому, їх просто треба залишити в спокій, для того, щоб вони просто відпочили і побули своїми рідними. Яким чином ви готуєте ті сім'ї, які ось, ну скажімо так, лише відправляють своїх рідних, ні, своїх чоловіків? Ні. Ні, ніяким чином це не буде. Яким чином, да, ну, ми не можемо це предугадати, да, хто буде відправляти, хто піде. Дуже багато людей йдуть у нас і добровольцями. Ми знаємо. Але потрібно було, мабуть, розповідати, що може бути, як може змінитися людина, ну, під час війни, військових дій. Дивіться, дуже багато є зараз інформації в інтернеті. Дуже багато є літератури, і я закликаю людей, які цим цікавляться, які стикнулися до такими життєвими ситуаціями, займатися трошки самоосвітою. Тому що дійсно літератури дуже багато, і вона вам допоможе, як з цим впоратися. Наскільки вона фахова, ця література? Це дуже фахова література. Трапляє? У нас, якщо приблизно місяців 9 тому, ми були безпорадні в цьому питанні, тому що ми стикнулися з проблемою, якої раніше взагалі ніколи не було в нашій країні, то зараз вже потрошечку і психологи, і психіатри, вони так узагальнили всі знання. З нами дуже щиро діляться фахівці з інших країн. Це і Британія, і Ізраїль, і Сполучені Штати Америки. Зараз проєкт, на якому я була, фінансувався у нас Австралією через Лігу соціальних працівників, де проходили навчання саме для людей, які будуть надавати підтримку особам, які перебували в зоні конфлікту. Тобто інформації дуже багато, і вона фахова. Дуже багато проєктів, які навчають психологів. Зараз дуже така цікава річ відбувається, взагалі не існує якоїсь конкуренції. Розумієте, між різними напрямками психологів, між різними школами, між психологом, наприклад, освіти, да, або центрів соціальних служб. Тому що це не час для цього. Для конкуренції. Зараз треба взагалі всі зусилля свої сконсолідувати для того, щоб фахово допомогти людям, які цього потребують. Я бачу, принесли деяку літературу, де її можна отримати тим, хто цікавиться, волонтерам, психологам, фахівцям. Ну, дивіться, отака література, да, ви покажете. Ну, це книжечки. Брошурки, да, спеціальні. Да, є брошурки, вони досить фахові, вони є в центрах соціальних служб. На місцях, тобто в районах і містах нашої області. Хто їх друкує?
Чи це в Україні на себе випускають з літературу? Знаєте, так і не скажу. Ми багато фондів. Ну, в принципі, є, так, матеріали можна брати. Дуже багато. Це можна все знайти в інтернеті. Така книжечка теж собі у нас переклади, да? Якщо ви пережили психотравмуючу подію. Також дуже хочу порадити гарну брошуру. Вона видана психологами разом з Нацгвардією. Вона називається «Повернення із зони АТО». І десь можна в інтернеті знайти? Її можна знайти. Це саме поради для сімей учасників АТО. Вона написана дуже популярно, дуже зрозуміло, дуже доступно. Цікаво, там конкретні поради, що, чому і як відбувається з людиною, і що треба з цим робити. Скажіть, взагалі, от ті, хто повертається із зони АТО, і, в принципі, у нас багато вимушених переселенців, чи вони йдуть на контакт, чи звертаються теж за допомогою до психологів, чи трошки вже призвичайлися до тої ситуації, що треба йти на контакт, треба звертатися, і, ну, щоб якось далі жити? Ви знаєте, не всі люди звикли звертатися по допомогу саме психологічну. Да, ну, так у нас вже є в нашому суспільстві, що психолог дуже часто у нас асоціювався з якимось лікарем. Да, то за мною все в порядку, з головою порядок, мені не потрібен психолог. Але зараз ця думка трошечки змінюється, тому що є розуміння того, що психолог – це людина, яка може допомогти впоратися з проблемами. Вона не дає пігулки, вона не дає конкретні поради, але вона може пояснити людині, що з нею відбувається, і навчити долати ці труднощі, які виникають. Коли, ну, наприклад, дивіться, якщо у нас щось болить, ми не йдемо до лікаря, ми собі вигадаємо будь-що. Да, такі хвороби вже навіть і страшно самим стає. Але коли нам ми йдемо до лікаря, і він нам пояснює, да, у тебе, ну, запалення там, звичайно. Да, все, це, все ця, зрозуміло. Да, ця біль вже не така страшна. Коли людина розуміє, що це відбувається не лише з нею, що це нормальна реакція, що так буває, що це звичайна реакція організму і психіки людини, то тоді є легше зрозуміти. Вона вже не вигадує собі, що зі мною не так. Ну, в принципі, розумієте? Йдуть на контакт, так, уже і переселенці наші. Так, є. Я закликаю людей не боятися цієї підтримки, а звертатися по допомогу. Йдуть люди на контакт, так. Тому що приходить розуміння тому, що впоратися самим буває досить складно. Чи багато вже зараз психологів, які підготовлені і трошки навчені, скажімо так? Скажу так, вже казала про це, що проєктів дуже багато навчальних, які навчають фахівців з різних сфер, да, психологів. Ну, можна сказати, що так, вже є на місцях, да, особливо нас турбуються районні центри, міста нашого обласного значення, що там, ну, були фахівці, які можуть надати допомогу. Тому що, ну, наприклад, в місті Полтаві гораздо легше знайти психолога, да, до якого можна звернутися. Є люди, які вже пройшли певні навчання. І ми проводили певні навчання, коли у нас відбувається навчання наших спеціалістів, то я завжди, звичайно, знаходжу час приділити увагу саме цим питанням. Найближчим часом плануються якісь такі навчання? Плануються навчання зараз, так. Да. Це будуть навчання для спеціалістів центрів соціальних служб, для психологів, для психологів служби у справах дітей і представники ТЕР-центрів будуть у нас. Це управління праці і соцзахисту населення. Що це буде за навчання? Хочу сказати, це буде досить зрозуміла програма для фахівців, яка має чітку структуру, яка має теоретичну частину і практичну частину. Як це застосовується і що? Це конкретні методики, конкретні рекомендації, тобто інструментарій для людей, які будуть безпосередньо спілкуватися з родинами. Це дуже гарно, крім того, буде дуже багато роздрукованого методичного матеріалу. Тобто люди отримують на руки все, що їм допоможе. Скажіть, будь ласка, якщо у когось є таке бажання, от, ну,
взяти участь у цих самих курсах, якихось підготовці, ті самі волонтери чи, можливо, практичні психологи якісь. Куди вони можуть звернутися, яким чином потрапити, щоб здобути цей рівень освіти? Можливо, до вашого центру звернутися чи в якісь... Можливо, до нашого центру звернутися, але ми, звичайно, в першу чергу будемо навчати своїх фахівців, тому що це люди, які мають право йти в родини і звертатися, волонтери. Скажімо так, людина будь-яка може отримати ці знання, знов-таки, через самоосвіту. Є фонд Рената Ахметова, які подаються заявки, можна подивитися інформацію цю в інтернеті про навчання, які можуть відбуватися. Мені, Володимир, я вам дякую за розмову, дякую за те, що завітали сьогодні до нас у студію. А я нагадую нашим глядачам, ви дивились рубрику «Гість міста». Сьогодні з нами спілкувалася провідний спеціаліст відділу методичного забезпечення соціальної роботи Полтавського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Євгенія Володимирівна Жученко. У студії для вас працювала Інна Безугла. Я бажаю вам міцного здоров'я, весняного настрою. Бережіть себе і залишайтеся на нашому каналі.